Добрий день! Спеціальні раціони Оптиміл – це суперпреміальне харчування, виготовлене під контролем ветеринарів для здоров'я та краси дорослих котів, що мають певні спеціальні потреби. До цієї лінійки входять Оптиміл для кастрованих котів та стерилізованих кішок, що забезпечить здоров'я сечововідної системи кастрованих котів завдяки балансу мінеральних речовин та збереже стрункую статуру стерилізованої кішки завдяки наявності в складі L-карнітину. Оптиміл для кішок з чутливим травленням містить в своїй основі дієтичне м'ясо ягняти – не менше, ніж 33%, а також високозасвоюваний протеїн курячого яйця. Для балансу мікрофлори кишківника котів з чутливим травленням в корм додатково введено два джерела розчинної клітковини – коріння цикорію та буряковий жом. Оптиміл для контролю утворення кульок шерсті у шлунку, окрім м'яса, не менше 31% качки в рецептурі, також містять джерело нерозчинної клітковини, яка виводить шерсть із шлунку природним шляхом без шкоди для здоров'я кішки. До складу супер-преміум раціонів Оптиміл входить унікальний імунний комплекс, який захищає організм тварини від негативного впливу зовнішніх чинників. Джерело бета-глюканів Макрогард забезпечить підтримку імунної системи. Специфічна структура бета-глюканів дозволяє їм поєднуватися з рецепторами імунних клітин крові, що викликає активацію цих клітин та сприяє посиленні роботи імунітету. Пребіотик Ектіджен підтримує здорове травлення вашого улюбленця завдяки балансу корисної мікрофлори в кишківнику. Патогенні бактерії притягуються та прикріплюються до унікальної форми його дріжджових фракцій та виводяться із травного тракту, не наносячи йому шкоди. Натуральний антиоксидант Сабстар Ультра на основі розмарину зберігає раціон від псування та захищає клітини організму тварини від ушкоджень. Комплекс омега-3 та 6 цинк і біотин забезпечить здоров'я та красу, шкіри та шерсті вашого улюбленця. Всі раціони Оптиміл містять унікальний мікс трав та ягід. Квіти ромашки, гарбуз, м'якоть буряка, корінь цикорію, юка шодегера, морква, журавлина, корінь алтея, олія огірочника, насіння льону, тим'ян, кропива та коріння лопуха. Це дозволяє досягти оптимального співвідношення вітамінів в раціонах саме завдяки вітамінам з природних джерел. Такий багатий склад, а також високий вміст протеїнів саме тваринного походження забезпечується завдяки сучасному датському обладнанню Спрут Матадор, яке дозволяє вводити свіже м'ясо у вигляді фаршу безпосередньо перед процесом екструзії та максимально зберігати корисні властивості свіжого м'яса в сухому кормі. Вологе виробництво відбувається на німецькому обладнанні для м'ясопереробки «Карл Шнель», а програмне забезпечення датської фірми «Лодом» дозволяє повністю автоматизувати процес сухого виробництва. Стерилізація відбувається на французькому обладнанні «Стерифлоу» при температурі 127 градусів, що дозволяє зберігати всі корисні властивості корму. Інгредієнти із США, Німеччини, Франції, Норвегії, Польщі, Словенії, Румунії, Індії, Мавританії та Нової Зеландії є запорукою найвищої якості готового продукту. Раціони Оптиміл були протестовані у Франції, Голландії та Польщі, а також Всеукраїнською гільдією ветеринарів і отримали понад 90% схвальних відгуків, що є справжнім визнанням якості продукту. Завдяки впровадженню в 2007 році на виробництві стандарту ISO 22000 Оптиміл успішно експортується в 16 країн світу. Доброго дня усім. Мене звати Галкіна Ірина Сергіївна. Я лікар-терапевт-дерматолог на мережі клініки 1Vet. Мабуть, тут присутні ті, хто був вчора на лекції дерматиту паразитарної теології у собак. І ви можете бачити, в цій презентації ви можете бачити, що дуже багато паразитарних хвороб схожих у кішок та собак, але зі своїми нюансами. Всі, якщо у вас будуть питання, прошу задавати їх в кінці лекції. На всі відповім, зі всіми поспілкуємося. Так. По-перше, що
саме є паразитарні хвороби. Це захворювання, які спричинюються паразитами, тобто гельмінтами або членистоногими. Паразити – це організми, які живуть за рахунок особи іншого виду, тобто в них є частіше за все хазяїн, є проміжні хазяїва, є остаточні хазяїва. І частіше за все вони живуть саме на остаточних хазяївах, харчуються за їх рахунок, можуть перебувати як на поверхні тіла, так і всередині тіла. І сьогодні ми будемо розмовляти про паразитів, які перебувають загалом на поверхні цього тіла і викликають алергічні реакції своїми процесами життєдіяльності, тобто харчування і так далі, і тому подібне. Почнемо ми з членистоногих і почнемо ми з іксодових клещів. Загалом іксодові клещі більш за все зустрічаються у тварин, які перебувають на вулиці, тобто живуть на вулиці, або мають вільний доступ до навколишнього середовища. Бо у домашніх котиків дуже нечасто можна зустріти іксодових кліщів. Частіше за все іксодові кліщі викликають у котів лише місцеві реакції, тобто реакції гіперчутливості та подразнення в місцях укусів. На відміну від собак, у нашому регіоні кліщі не переносять інфекційних захворювань, якими би могли заразити саме котів. Тому ми звертаємо увагу, якщо такий кіт виходить на вулицю, ми звертаємо увагу на місця укусів і займаємось лише тим, що частіше за все профілактуємо або лікуємо місцеві ураження саме в місцях укусів цих кліщів. Тобто це можуть бути лише незначні подразнення саме в місцях проникнення кліща у шкіру, або ми можемо спостерігати повноцінну реакцію гіперчутливості, як у цього котика. Тобто кліч вкусив, і пішла доволі бурхлива запальна реакція шкіри. Так. Далі. Дуже розповсюджена проблема, така як отодиктоз. Отодиктоз – це назва пішла від назви самого кліща, отодиктоз цинотіс. Це вушний кліщ, який паразитує у слуховому проході. Він викликає доволі сильну алергічну реакцію. Тобто, ну, не завжди, але це в дуже рідких випадках, коли паразитування кліща ніяк не відображається на якості життя самої тварини. Кліщ в процесі своєї життєдіяльності він виділяє доволі багато продуктів цієї самої життєдіяльності, також викликає доволі сильний свербіж у ділянках вух, але частіше за все сам цей свербіж виражений у основі вушної раковини, голови, також може торкатись і шиї. В результаті життєдіяльності кліща ви можете бачити у процесі, як змінюється виділення з вушка. Тобто в нормі вушна сіра, вона жовтоватого, світло-жовтого, може бути трохи коричневатого відтінку. Якщо тварина заражена отодиктосом, то в слуховому проході є доволі рясні виділення, колір яких варується від
темнокоричневого до чорного. І також може бути різна консистенція цих виділень. Тобто ви можете спостерігати або воскоподібну консистенцію вмістимого вушка, яке знаходиться там в доволі великому об'ємі, або це можуть бути корочки чорного, частіше за все, кольору, які є як і в самому вушному проході, так і можуть виходити на вушну раковину. І свербіж дуже, ну, частіше за все, він доволі виражений. Вплоть до розщухувань, до ран в областях, які я називала раніше. Частіше за все, окрім виділень, ви можете також спостерігати, що тварина дуже неспокійно себе поводить, що часто трясе головою, якби щось заважає в ушах. Також наявність цих клещів за рахунок того, що тварина постійно намагається туди залізти, почухати, потертись головою поверхні і так далі. За рахунок того, що там вже є запальний процес, це може ускладнюватись приєднанням вторинної мікрофлори. І частіше це розвивається, якщо захворювання доволі запущене. Ось, тобто ви пропустили, наприклад, початок хвороби і звернули увагу вже тоді, коли там жах. Ось. І частіше за все може розвиватись гнійний отит, також при самотравматизації може розвиватись гематома вушної раковини, тобто коли тварина дуже сильно б'є себе по вухах і розбиває лімфатичні або кровеносні сосуди. І рідина ця вільна, вона виходить в проміжок між шкірою і хрящем, утворюючи такий як набряк. Частіше за все лікування отитів, визваних вушними клещами, не потребує, якщо це помітили на початку, не потребує додаткового лікування в самих вухах. Тобто, так, потрібно проводити туалет вушної раковини, але зараз частіше за все це лікується і надалі профілактується обробками на холку і так далі. Тобто є препарати типу Стронгхолд, який використовується при лікуванні отодиктозу, а також для його подальшої профілактики. Ось, якщо, звісно, процес вже йде давно, і там і мікрофлора, і все, що хочеш, то тоді вже підключаються обробки. Тобто лікування в нас буде комплексне. І окрім того, що ми позбуваємось хляща, ми також лікуємо вухо. І також частіше за все при запущених стадіях захворювання лікуванню підлягає ще й шкіра. Ось, бо капати ті ж краплі на холку ми не можемо на ушкоджену шкіру. Тобто нам потрібно виконати доволі великий комплекс заходів, щоб якісно та надовго видалити цю проблему. І, на жаль, перехворювання отодиктозом не викликає імунітету. Тому у необроблених тварин ризик захворіти намного вищий, аніж у оброблених. Ось. І навіть якщо тварина не виходить на вулицю,
вона може заразитись, бо у навколишньому середовищі яйця отодепеса зберігається доволі довго. І якщо тварина полюбляє крутитись на вході, дертись об коврик, об взуття, то вона може заразитись цим клещем, навіть не виходячи з дому. Так, ось тут ви можете бачити явні клінічні ознаки, тобто темне вмістини вушок, ось як корки, тобто там як чорна діра буквально, або виділення більш воскоподібні, ось, і характерні розчухування в області вух, шиї та голови. Далі в нас йде хейліоз. Це доволі заразне захворювання, викликається поверхневим клещем. Цей кліщ не робить ходів у шкірі, і він загалом паразитує на її поверхні, харчується епітелієм, лімфою та тканинною рідиною. Частіше за все це хвороба молодняку. Бо дорослі, в свою чергу, вони є носіями, та частіше за все в них клінічні симптоми не виражені. Так як хеліоз він розвивається на поверхні шкіри, частіше за все зуд, ну, він не виражений. Так, бувають моменти, коли дуже гіперчутлива тварина, і вона може реагувати на пересування цих хелітіл. Ось. І частіше за все основним клінічним проявом є ось ці лусочки, будто у тварини почалась лупа. Але на відміну від собак, у котів доволі виражене локальне ураження, тобто частіше за все це середина спини. І за рахунок того, що кішки в нас дуже чистоплотні тварини, вони доволі часто за рахунок самогрумінгу, будемо говорити так, вони можуть видаляти ці лусочки, тобто їх може бути не така велика кількість для виявлення цього захворювання на ранніх етапах. Але знову ж таки, є момент самотравматизації та чрезмірного грумінгу, за рахунок чого ми можемо бачити ось такого плану алопеції, облусіння і так далі. Загалом хеліоз виглядає ось таким чином, тобто ми бачимо тільки лупу, шерсть стає тьмяною, шкіра також може підсихати, ну, як пересушення шкіри. Ну і плюс, за рахунок того, що шерсть стає тьмяною, лампою, підсихає доволі сухою і так далі, ми можемо бачити, що частіше за все можуть формуватись ковтуни. І під ними вже кліщі почувають себе як вдома. Ось. Іноді це все, ну, ускладнюється, якщо тварина гіперчутлива, це все ускладнюється саме за рахунок грумінгу. Тобто у котів дуже шершавий язик, вони себе чрезмірно вилизують, травмують шкіру і починаються запальні процеси. Ось. Але, ну, частіше за все це не являється дуже серйозним захворюванням. Так, косметичний дефект не дуже приємний, але з цим можна боротись. І частіше за все не турбуватись про те, що можуть бути якісь ускладнення.
Так. Демодекоз. З демодекозом дуже цікава ситуація, бо демодекозом кішки хворіють доволі рідко. Частіше за все причиною захворювання вважаються кліші двох різновидів – каті і гатові. Каті в нас живуть у волосяних фолікулах, а гатої – в роговому шарі шкіри. Частіше за все у кішок це захворювання розвивається на фоні ендокринних патологій, тобто цукровий діабет або гіперадренокортицизм. Також на фоні ФІПу, вірусний перитоніт кішок, і вірусного лейкозу котів, тобто зниження імунітету, і кліщ починає свій розвиток. Так як він є симбіонтом шкіри, імунітет його доволі гарно контролює до моменту, поки якісь не стаються проблеми саме з імунітетом. Також це захворювання може розвиватись на фоні прийому стероїдних препаратів, тобто гормональних, глюкокортикостероїдів. І загалом клінічна картина схожа з собачим демодексом. Тобто алопеція, втрата вогню, почервоніння шкіри, лущення. І вражається область морди, голова, шия, преорбітальні області, тобто навколо очей, ніс, ну і так далі, тобто голова в цілому. Є також два типи враження. Є генералізоване враження і є локальне враження. Частіше за все локальне ураження, тобто осередковане, воно може протікати, може бути схожим на дерматофітію. Тобто в нас вражається окрема ділянка на голові, частіше за все, і вона виглядає як просто лисий островок без додаткових якихось подразнень і так далі, і тому подібне. Тобто, частіше за все, основним диференціальним діагнозом є дослідження тої ж лампою Вуда, або частіше за все роблять соскоп з місця, де утворилось ураження. Бо треба диференціювати це і лікувати кішку не від того. Якщо ми говоримо про генералізоване враження, то тут вже все набагато складніше. Бо при генералізованому ураженні, по-перше, велика площа, по-друге, в нас є, знову ж таки, дуже шершавий язик котів, котрим вони вносять при самовилизуванні, можуть вносити у ці області мікрофлору. Тобто на цьому фоні ми маємо не тільки демодекс, який вийшов з-під контролю, а ще додаткові захворювання шкіри в плані гнойних запалень, також велику область покриту корочками і так далі. Ось. Загалом, також, якщо в нас робляться постійні обробки, частіше за все, за допомогою цих самих обробок, це можна профілактувати. Але, знову ж таки, повторюсь, демодекс у котів зустрічається доволі не так часто. Тому
треба мати на увазі те, що якщо у тварини є якісь захворювання імунної системи, якщо у тварини є якісь захворювання вірусної етіології, які можуть провокувати розвиток того ж демодексу. Тобто це треба мати на увазі, що можливий такий перебіг надав. Тобто ми можемо бачити, що голова, ось преорбітальна зона, також алопеція. Тут алопеція більш при самогрумі, тобто кішка дуже, дуже сильно активно вилизується і починаються проблеми. Ось, частіше за все, демодекс не викликає явно вираженого зуду, але при утворенні корочок і при наявності у цих місцях зон з волосяним покровом, частіше за все ці корочки прилипають за рахунок виділення рідин типу лімфи і так далі, і тому подібне, вони злипаються і починають дратувати кішку, і вона починає вилизувати ще більше. Так. Далі в нас нотоедроз. Нотоедроз дуже схожий на собачий саркоптоз. Це одна сім'я, будемо говорити так, але доволі видоспецифічна. Ці кніщі, вони живуть і харчуються саме у товщі шкіри. І разом з цим вони викликають в процесі своєї життєдіяльності сильний зуд. Зараження цим кліщем може відбуватися через контакт з тими ж вуличними тваринами або через предмети побуту. Бо кліщ доволі довго живе у навколишньому середовищі. І, звісно, якщо тваринка виходить на вулицю і так далі, тому подібне, вона може ним заразитися. Там спілкуються з іншими тваринами, які живуть на вулиці. Також ці кліщі можуть нападати і на людину. Частіше за все при контакті з хворою твариною ви можете помічати, що в місцях контакту, на руках, іноді навіть на згинах ліктьових, ви можете помічати висипання. Але так як кліщ на людині не живе, то, звісно, це більше, мабуть, як самозахист. Тобто ви контактуєте з твариною, вас кліщ кусає, але при виключенні контакту з цією твариною кліщ, не паразитуючи на шкірі людини, він відкріпляється і все. Так. Знову ж таки, ураження у нас з'являються на морді, тобто голова, шия і так далі. Частіше за все починається з краю вушних раковин. Ось ми можемо бачити. І далі, якщо з цим нічого не робити, доволі швидко поширюється по всій поверхні морди і шиї. Також шкіра в місцях потовщення, в місцях ураження вона потовщується і покривається кірочками жовтого або сірого кольору. На жаль, цей свербіж, який викликає кліщ,
він дуже погано контролюється тими ж глюкокортикостероїдами, які є частіше за все основними препаратами вибору при контролі зубу, при різних алергічних реакціях. Також за рахунок того, що кішка, ну, купається, вилизується, розповсюдження цього кліща може бути і на лапи, на преанальну ділянку і іноді на тулуб. Ось так, в принципі, виглядають котики, в яких йде доволі тяжка форма цього захворювання. За рахунок того, що в нас йдуть при прогризанні ходів, в нас є виділення тої ж лімфи і так далі, і тому подібне. Шерсть у цих місцях, вона склеюється і утворює такі, як коросту. Ось. І також при цьому захворюванні шерсть стає доволі тусклою, ламкою і так далі, і тому подібне. Також в місцях поражень можуть розвиватись тканинні інфекції, тобто знову ж таки самовилизування, самотравматування, доволі гарні умови для розвитку бактерій різновиобразних, тобто вологість, тепло, все, що потрібно. Загалом це захворювання реєструють навесні і восени. Ну і в принципі також при запаленні шкіри може бути алопеція. Ось тут ми бачимо, що дуже багато складочок, як потовщення шкіри в місцях ураження. І також іноді на той дорозі в нас можуть проявлятись такі симптоми, як, наприклад, езінофільна гранулома. Але про неї ми поговоримо трохи пізніше, бо в нас є ще один представник, який може її провокувати. У кішок взагалі доволі сильні прояви саме алергічних реакцій, що стосовно паразитів нешкірних. І тому частіше за все, якщо, наприклад, у собак ми можемо використовувати, окрім обробок, ми можемо використовувати препарати по типу того ж Апоквелю і так далі, і тому подібне. У кішок ми використовуємо частіше за все стероїдні препарати. Бо саме стероїдними препаратами ми можемо контролювати алергічну реакцію та запалення та лікувати її. Далі в нас йдуть помахи. До помах вощі блохи і літаючі помахи. Я сюди ставила також помах, які жалять. Вони не являються паразитами, але також викликають доволі сильні алергічні реакції, які потребують дуже швидкої реакції. Також тут представлені комарі. Комарі є переносниками дрофіляві, але
По інформації, яка є на даний момент, коти на дирофіларіоз саме шкірної форми, бо є дві форми. Є серцева форма дирофіларіозу і є шкірна форма. Саме на шкірну форму дирофіларіозу коти хворіють рідше, аніж ті ж собаки. Мабуть, це також пов'язано з тим, що більшість котів живуть вдома і не контактують з місцями великого скупчення цих комах. Але коти також хворіють на дирофіларіоз серцевої форми. Але на відміну від собак, у котів мікрофілярії, які циркулюють по організму, вони більшість з них у 80% випадків гинуть у легеневих артеріях. Тому по статистичним даним, дирофіларіоз у саме кошачих, він реєструється набагато рідше, аніж у собак. Ось тому я його не вносила в цю презентацію, в цю лекцію, але тим паче у вас є розуміння, що вони можуть заражатися дирофіларіозом, але це відбувається доволі дуже рідко, і це просто потрібно мати на увазі. Загалом це потрібно мати на увазі, якщо ваша тварина любить, точніше, якщо ви любите брати тварину там на дачу, і вона, або ви живете у приватному будинку, що у тварини є вільний доступ на вулицю, тобто тоді вам потрібно мати на увазі, що тваринці потрібна обробка. Постійна обробка комплексними препаратами, які включають в себе діючу речовину проти дирофіларіозу. Але про це згодом. Так, вощі. Вощі – це мікроскопічні кліщі. Їх, на відміну від попередніх кліщі, про які ми розмовляли, можна помітити на шерсті шкіри. Вощі живляться кров'ю, визивають свербіж різного ступеня вираженості, і частіше за все вони живуть в області біля ділянки природних отворів. Також можна помітити їх на кінчиках вух, під ковтунами. Ось. І частіше за все схильні саме молоді тварини. При поганій гігієні, харчуванні та великому скупченню в одному місці цих самих тварин. А літні тварини, вони схильні саме при системних захворюваннях. Ось. Вощі люблять дуже теплий клімат, будемо говорити так. Тому частіше за все, коли власна температура тіла у тварини збільшується, а це частіше за все відбувається взимку, то можна спостерігати, що тварина може заражатись вошами. Але є і плюси, що воші це доволі рідко зустрічається. І частіше за все це зустрічається у місцях самоскупчення вуличних тварин,
Хвощі, гниди, блохи, це все ось там. Ось також вощі, за рахунок того, що вони кусають, можуть спровокувати алергічні реакції також. І знову ж таки, покуси вошей можуть провокувати езинофільну гранулому. Частіше за все, в мене немає, на жаль, зображень з вошами на тваринах, але частіше за все ви можете помітити, як на волосинках, такі як маленькі, маленькі, як лусочки, або ж крапинки. Ось. Ну, дуже сходне з коли вощу людину. Тепер ми з вами поговоримо про бліх. Блохи – це просто жах іноді для власників саме котів, бо чомусь з собаками у бліх не такі тісні взаємовідносини, як з котами. І частіше за все, якщо є висока ступінь інвазії з блох у середовищі або у кота, дуже часто складно їх вивести. Тобто нам потрібно не тільки обробляти тварину та лікувати її у разі розвитку додаткових якихось патологій, алергій і так далі, і тому подібне, а й треба оздоровлювати навколишнє середовище, тобто постійні обробки, відпугуючі засоби, тобто доволі великий комплекс заходів для боротьби з ними. Так, блохи являються взагалі тимчасовими паразитами у котів, ну і у собак теж. Бо блохи не живуть на тварині, вони лише харчуються на ній. І після того, як вони поробили всі свої справи, вони з тварини зіскакують і роблять свої інші справи вже у навколишньому середовищі. Також через їх слина викликає дуже виражену алергічну реакцію. Якщо мене пам'ять не підводить, в їх слині є дуже багато компонентів, які потенційно алергічні для котів. Ось тому частіше за все блошина інвазія викликає такі сильні ураження шкіри і таку сильну реакцію зі сторони організму. Також блоха є проміжним хазяїном діпілідій, це гельмінти, і для котиків вона небезпечна, бо є переносником гемобартонельозу. Гемобартонельоз – це захворювання крові, яке викликає анемію, тобто гемобартонели, грубо кажучи, поїдають красну кров, викликаючи тим самим анемію, яка в свою чергу провокує доволі серйозні розлади в організмі. І укуси бліх часто провокують еозинофільний алергічний синдром. Це те, про що я говорила, еозинофільна гранульома або комплекс еозинофільної гранульоми, що її називають. Так.
Думаю, що якщо ну, доволі багато людей у своєму житті стикались з клінічними проявами саме блошиних укусів. Тобто ми бачимо, що при блошиних укусах у нас йде спочатку не алопеція, а в нас йде як дуже велике подразнення. Частіше за все подразнення починається по спині, від хвоста і по хребту в нас йдуть як ерозивні такі ушкодження, які можуть бути як покриті корками, так і просто виглядати як пропивниця з такого плану. Потім вже, коли цей процес запущений, в нас підключається знову ж таки самовилизування. За рахунок цього кішка втрачає дуже багато шерсті. Плюс, за рахунок того, що, як я вже говорила, у кішки дуже шершавий язик, а в роті дуже багато патогенної мікрофлори. Вона може легко занести у ці рани інфекцію, можуть піти сильні запальні процеси з приєднанням патогенної мікрофлори, можуть початись процеси більше схожі на мокнучі екземи. Тобто я навіть зустрічала таке, що кішка сама по собі без явних алопецій по тілу, але кішка була длинношерстною, але коли підіймаєш проти шерсті саму шерсть, в неї вся спина – це просто червоне місиво з шкіри, крові, лімфи і так далі, і тому подібне. Ось, тобто алергічні реакції, які провокують саме блохи, вони є дуже сильними. І дуже, ну, не часто зустрінеш тварину, саме кота, у якого не буде реакції на блошині покусі. І частіше за все лікування блошиного дерматиту, який, собственно, провокують блохи, воно йде комплексно. Тому що за рахунок того, що реакція дуже бурхлива та дуже, дуже сильна, нам потрібно, окрім обробок, і то ми не завжди зможемо зробити обробки, бо реакція шкіри розвивається доволі швидко, і частіше за все уражається вся спина, в тому числі і шия, там, де частіше за все ці обробки і проводяться. Ось тому при алергічних дерматитах, визваних блохами, у ход йдуть і гормони, і купання, і обробки, якщо є ураження саме патогенною мікрофлорою, то можуть підключатись і системні антибіотики. Плюс до того треба обробляти приміщення постійно, там є навіть графік. Там майже кожні 10 днів потрібно обробляти приміщення, бо на яйця бліх не впливають частіше за все препарати, які направлені на боротьбу з ним. Ось тому цей момент він потребує дуже багато часу, дуже багато зусиль.
і частіше за все дуже багато коштів. Так. Тепер поговоримо про еозинофільну граную. Загалом еозинофільна гранульома може виникати не тільки як на губі, як на картинці. Вона найчастіше там виникає. Це комплекс, ну, це навіть не так, це група шкірних захворювань, до яких відносять еозинофільну гранульому та еозинофільну бляшку. Частіше за все це є проявом гіперчутливості організму. Вона може виникнути у будь-якої породи, у кішки будь-якого віку та статі, тобто тут немає особливості. Частіше за все вона розвивається на губах і слизових оболонках ротової порожнини. Рідше на шкірі в паховій ділянці, на внутрішній поверхні стегон, іноді можна спостерігати на інших ділянках тіла. Ну, частіше за все це ось губи, шкіра в паховій ділянці та стегна. Це основні місця її локалізації. Це патологія саме прояв гіперчутливості організму. Ураження можуть бути як поодинокі, так і груповими. Ось, вони характеризуються вузликами, папулами або бляшками. Частіше за все еозинофільна гранульома провокує дуже виражений зуд, бо це загалом місце саме запального процесу. А там, де запалення, там і частіше за все присутні або зуднєві процеси, або просто як неспокій і намагання злизати це місце, що, собственно, і провокує приєднання патогенної мікрофлори. Шкіра в місцях уражень, якщо ми говоримо про тіло тварини, шкіра в місцях уражень частіше за все без шерсті і виглядає як язва. Тобто може бути як набухання, потовщення у цих ділянках. Але частіше за все це просто як мокнуща екзема, будемо говорити. Також такі пошкодження вони можуть мати ознаки некрозу, тобто відмирання тканини. Частіше за все, якщо пошкодження виявляють на губах, на слизовій роті, і вони можуть бути доволі різними по розміру. Тобто вони можуть бути маленькі, схожі на самотравматизацію від зубів або просто самотравматизацію. Можуть бути, якщо з цим нічого, так скажемо, не робити, вони можуть дуже швидко і сильно розповсюджуватись далі по губах. Ось дуже страшні картинки. Але ось на першій картинці ми бачимо, як
при запущеному стані може розвиватись езінофільна гранулома. Частіше за все, за рахунок того, що вони виникають на близ рота, тобто губи, в самому роті, ми можемо бачити гнойні запали. Тобто воно за рахунок того, що постійно підлягає травматизації при тому ж облизуванні кишки, воно, по-перше, до нього прикріплюється мікрофлора з ротової порожнини, і, по-друге, можуть бути підсачування лімфи, крові за рахунок ушкодження. За рахунок того, що ця реакція, цей стан розвивається із-за того, що імунітет починає атакувати свої собственні клітини, частіше за все лікування направлено на пригнічення цього самого імунітету. Бо частіше за все, якщо нічого не робити, то, по-перше, це страждання для тварини. По-друге, наявність патогенної мікрофлори – це завжди шлях до розвинення того ж сепсису. Ось. Плюс при сильному ураженні може викликатись інтоксикація організму. Якщо ж ми бачимо ураження на тілі, ми можемо при лікуванні надіти захисний комір, наприклад, або якщо це живіт або пахова область, туди, куди при надіванні того ж бандажу або папони кішка не достане. Тобто це ми можемо контролювати. На губі еозинофільні гранульоми дуже складно піддаються лікуванню, і дуже часто при запущених станах, ось як на першому слайді, тобто потрібен доволі довгий курс тих же стероїдів, іноді одного преднізолону недостатньо, бо преднізолон є препаратом вибору при лікуванні. І частіше за все потрібно також дуже змінювати препарати, вибирати все більш сильні і так далі, і тому подібне. Дуже, дуже довго це лікується. Ну і літаючі помахи. Частіше за все ми можемо бачити, виглядають вони доволі смішно і забавно, але це може бути погрожуючим станом для життя тварини. Бо літаючі комахи, такі як оси, пчоли, шмелі і так далі, і тому подібне, комахи, які можуть вралити, вони є дуже сильними алергенами і можуть спровокувати навіть анафілактичний шок. Анафілактичний шок – це доволі серйозне. Це доволі серйозний стан, коли тварина може навіть померти. Бо при набряці перекриваються дихальні шляхи і все. Ось. Тому, якщо котики полюбляють полювати на
літаючих комах. Частіше за все це, звісно, відбувається влітку, на початку осені, тобто тоді, коли вони більш-менш активні і можуть залетіти там у квартиру, у приміщення і так далі. Частіше за все при цьому стані вам потрібно розуміти, що потрібно діяти швидко. І у свого ветеринарного лікаря ви можете, по-перше, спитати, що вам робити у цих ситуаціях, бо частіше за все, як я вже і сказала, треба робити все дуже швидко, бо це алергічна реакція негайного типу. Тобто вона розвивається дуже швидко і може мати доволі сильні наслідки. Звісно, в місцях укусу, ось як, наприклад, на лапці у цього котика, розвивається набряк, розвивається запалення в місці укусу, може бути виражена болючість, хромота. Якщо ж тварина з'їла комаху, або вийшло так, що комаха вкусила її в морду, то частіше за все розвиваються от саме реакції негайного типу. Так, чим далі від голови, від дихальних шляхів, тим менше буде варіантів того, що у тварини йде агресивна алергічна реакція. Але котики дуже чутливі до саме укусів комах, і тому вам потрібно бути готовим, особливо в літній період, що таке може трапитись, і бути уважно слідкувати за своєю твариною і мінімізувати її спілкування з літаючими комахами. Так. Ну і поговоримо про профілактику. Профілактувати легше, ніж лікувати. По факту це так. Бо якщо ви регулярно проводите обробки своїм тваринам, якщо ви регулярно слідкуєте за тим, щоб підбирати якісні препарати з перевіреними складами і так далі, тобто не якийсь барс за 10 гривень, в складі якого тільки фіпроніл, який може викликати у котів реакції зі сторони нервової системи, тобто нервові реакції, також може визвати отруєння тварини. Знову ж таки, ми говоримо про те, що кішки доволі чутливі тварини. Ось. Тобто, за рахунок того, що не всім котам можна дати таблетку, наприклад, від тих же глистів, ось, то на зараз є доволі великий асортимент обробок, які в своєму складі містять компоненти, щоб профілактувати і кліщів, і бліх, і глистів. Тобто ви можете просто вибрати на свій смак по вазі тварини і обробляти її кожен місяць. Бо взагалі, ну там в залежності від препарату, але взагалі більшість препаратів працює близько місяця, там 28 днів такого. І тим паче, якщо кіт має доступ на вулицю, частіше за все однократної обробки і надіти там нашийник, який слугує місяць, але кіт його вже носить другий рік, це не є ефективним захистом. Тому майже всі, ну,
навіть не майже всі, а всі захворювання, про які я сьогодні розповідала, вони всі профілактуються саме обробками своєчасними. Так, є захворювання, які виникають у разі, якщо тварина утримується у дуже неблагоприємних умовах, ось, або підібрали котика і взяли за нього відповідальність, почали його обробляти, лікувати і так далі, і тому подібне. Тобто ми говоримо саме про котів, які живуть вдома, в теплі, в любові, у турботі і так далі, і тому подібне. Тобто, навіть якщо тварина не виходить на вулицю, ніяк не контактує з іншими тваринами, з вуличними, наприклад, її все одно потрібно обробляти. Її все одно потрібно обробляти комплексними препаратами, тому що деякі препарати йдуть, наприклад, там блохи, кліщі та нематоди. І все. А нацистоди вони не розповсюджуються. Ось. І іноді потрібне комплексне. Тобто ви капаєте крапельки і всіма правдами і неправдами впихуєте там таблетку коту, щоб захистити його щоб дати йому захист широкого спектру дії. Ось. Ну і загалом все. Ви можете задавати питання, якщо у вас є. Краще писати в чаті, бо якщо ви будете говорити, я можу не розчути. Ось. І також хочу наголосити на тому, що навіть не дивлячись на те, що я називала у цій лекції препарати, зараз одну хвилинку, усі препарати, названі у цій лекції, при самолікуванні є небезпечними для життєдіяльності вашої тварини. Тому препарати, які є лікувальними або застосовуються при симптоматичній терапії, самостійно застосовувати не треба. Тільки якщо вам призначив лікар у дозі, яка необхідна для вашої тварини, бо самолікування шкідливо для вашого здоров'я. Так, чи є вімитин токсичним для котів? Чому від лікарі так часто застосовують його? Так. Івермектин доволі розповсюджений препарат для боротьби з паразитами. Загалом зовнішніми ектопаразитами. Але так, івермектин є токсичним. І зараз його не використовують, я вже давно не зустрічала, щоб його використовували в плані ін'єкціонному або іноді його ще випають. Зараз івермектин іде лише у деяких краплях. Ось. А стосовно того, чому ветлікарі так часто його застосовують, так як він йде широкого спектру дії,
і може впливати на більшість паразитів і на демодекс в тому числі. Ну і плюс він не так дорого коштує. Тобто там ну, доволі доступна ціна там, за 100 мілілітрів у флаконі. Ось. Але більшість клінік та лікарів відходять від івермектину в плані лікувального застосування. Це доволі стара інформація там у книжках ще старої школи ветеринарної. Івермектин це був прям препарат на усі випадки життя. Ось. А зараз частіше за все його можна зустріти в препаратах для обробки, але також не у всіх. Ось. Частіше за все, ви можете застосовувати краплі типу Стронгхолд або Адвокат. Вони йдуть широкого спектру дії. Ось. І Стронгхолд також, наприклад, він захищає і при отодектозі. Тобто він використовується як і лікувальні краплі, при зараженні цим клещем. Так і при профілактиці. Ось. Так, насчет пропускури. Взагалі, так, його використовують, але що стосовно нашийників, частіше за все, нашийники не дуже ефективні. Для захисту тварини. І до того ж, іноді буває так, що кіт може цей нашийник зняти, погризти і так далі, і тому подібне. Загалом, якщо ви дотримуєтесь дозувань препарату, який ви використовуєте, то у правильному дозуванні препарат не наносить шкоди тварині. Якщо ж тварина, звісно, його не злиже, там, не з'їсть якимось чином і все в такому роді. Ось. Якщо ж ви наносите препарат навіть самий безпечний, навіть самої м'якої дії, якщо ви наносите препарат не по вазі тварини, він може спровокувати реакції з боку організму. Тобто це можуть бути як і нервові розлади, так і розлади зі сторони шлунково-кишкового тракту, бо це є токсином, ну, тобто починається інтоксикація. Ось. І звісно. Частіше за все при лактуючим або вагітним, частіше за все більшість крапель, от саме для обробки, протипоказано. І при цьому стані йде обробка приміщення. Максимальні, бо знову ж таки розмноження бліх відбувається у навколишньому середовищі. І гормональні препарати, такі як
построїти, також не рекомендовано. Ну, тобто їх треба використовувати з обережністю. Тому у цьому випадку краще профілактувати це. Якщо ж таке трапляється, то загалом це тільки обробки. Ну, тобто ми максимально намагаємось заспокоїти шкіру, зняти місцеву алергічну реакцію, плюс в нас йде комплекс заходів по знешкодженню у навколишньому середовищі паразитів. Ось. А що стосовно обробок, можливо, я зараз не можу пригадати так на скору руку, можливо, є препарати, які можна застосовувати при лактації та вагітності. Ось. Але, на жаль, я зараз не можу вам так сходу сказати, які саме. Ось також більшість препаратів не можна застосовувати дуже молодим тваринам. Це окей. Дякую. Ось. Бо знову ж таки дуже може бути викликана реакція. Ну, для лактуючих та вагітних всі препарати, навіть ті, які дозволені, треба застосовувати з обережністю. Тому краще це робити, так скажемо, під наглядом хоча б лікаря. Может, есть еще какие-то вопросы? Так. Обов'язково повазі і обов'язково з максимальним виключенням вилизування цього препарату. Цим самим котом або його товаришем, якщо він є. Бо дуже часто бувають такі ситуації, що ви обробляєте тварину, в нього є друг, який допомагає йому з його туалетом, так скажемо. І ми бачимо ситуацію інтоксикації або якихось проблем. Надалі у котика, який просто хотів допомогти з вилизуванням іншому котику. І також учора на
лекції з собаками. Було таке захворювання, як анкілостомоз. У котів це захворювання викликає трохи інший паразит інцинарія, але це просто для загального розвитку, на радість в нашому регіоні не реєструється. Ось він також може вражати шкіру у місцях контакту. Ось, але частіше за все він профілактується саме, ну, тобто він викликає захворювання саме при контакті, тобто контактний дерматит, та профілактується загалом тільки з незараженням довколишнього середовища та підтриманням чистоти місця утримання цих тварин. Ось, і іноді це захворювання може провокувати гіперкератоз м'якішого. Але на радість він в нас не розповсюджений. Ну і також є ще анкілостомоз, але знову ж таки у котів він дуже-дуже рідко коли спостерігається, бо якщо у собак це перебування на вулиці, підстилка там з соломи брудна, у будках, в яких не прибирається і собака там мешкає, то у котів з цим доволі легко, бо, як ми всі знаємо, коти шукають місце потепліше та посухіше, коли вони живуть на вулиці. Ось, тому вони майже не підвергаються цьому. Ось тому я його і не вставляла у презентацію, бо дуже рідко таке трапляється. Давайте я ще раз пройдусь по презентації. Може, у вас з'являться запитання, які ви хотіли задати, але забули.
ну, я думаю, що якщо питань більше нема, то ми можемо, в принципі, закінчувати. Вам дякую за те, що послухали мене. Дякую. Я сподіваюся, що вам дійсно сподобалось. Добрий день! Беззернові раціони Оптиміл – це суперпреміальне харчування, виготовлене під контролем ветеринарів для здоров'я та краси дорослих котів. Характерною особливістю беззернової лінійки Оптиміл є спеціальна рецептура цих кормів, до складу якої входить лише м'ясо, овочі, трави та ягоди, що повністю відповідає біологічним потребам таких хижаків, як коти. Ці корми не містять зернових культур і, відповідно, не містять такої потенційно небезпечної для котів речовини, як глютен. Також ці корми не містять вуглеводів з високим глікемічним індексом, що забезпечує профілактику розвитку діабету. Беззерновий оптиміл для кішок з індичкою містить в своїй основі м'ясо індички не менше, ніж 50% в рецептурі корму. Більш ніж 85% протеїну корму – це протеїн саме тваринного походження. Беззерновий оптиміл для кішок з качкою містить в своїй основі м'ясо качки не менш ніж 40% в рецептурі корму. Більш ніж 72% протеїну корму – це протеїн тваринного походження. До складу суперпреміум раціонів оптиміл входить унікальний імунний комплекс, який захищає організм тварини від негативного впливу зовнішніх чинників. Джерело бета-глюканів макрогард забезпечить підтримку імунної системи. Специфічна структура бета-глюканів дозволяє їм поєднуватися з рецепторами імунних клітин крові, що викликає активацію цих клітин та сприяє посиленню роботи імунітету. Пребіотик Ектіджен підтримує здорове травлення вашого улюбленця завдяки балансу корисної мікрофлори в кишківнику. Патогенні бактерії притягуються та прикріплюються до унікальної форми його дріжджових фракцій –
та виводяться із травного тракту, не наносячи йому шкоди. Натуральний антиоксидант Сабстар Ультра на основі розмарину зберігає раціон від псування та захищає клітини організму тварини від ушкоджень. Комплекс омега-3 та 6 цинк і біотин забезпечить здоров'я та красу, шкіри та шерсті вашого улюбленця. Всі раціони Оптиміл містять унікальний мікс трав та ягід. Квіти ромашки, гарбуз, м'якоть буряка, корінь цикорію, юка шедегера, морква, журавлина, корінь алтея, олія огірочника, насіння льону, тим'ян, кропива та коріння лопуха. Це дозволяє досягти оптимального співвідношення вітамінів в раціонах саме завдяки вітамінам з природних джерел. Такий багатий склад, а також високий вміст протеїнів саме тваринного походження, забезпечується завдяки сучасному датському обладнанню Спрут Матадор, яке дозволяє вводити свіже м'ясо у вигляді фаршу безпосередньо перед процесом екструзії та максимально зберігати корисні властивості свіжого м'яса в сухому кормі. Вологе виробництво відбувається на німецькому обладнанні для м'ясопереробки «Карл Шнель», а програмне забезпечення датської фірми «Лодом» дозволяє повністю автоматизувати процес сухого виробництва. Стерилізація відбувається на французькому обладнанні «Стерифлоу» при температурі 127 градусів, що дозволяє зберігати всі корисні властивості корму. Інгредієнти із США, Німеччини, Франції, Норвегії, Польщі, Словенії, Румунії, Індії, Мавританії та Нової Зеландії є запорукою найвищої якості готового продукту. Раціони Оптиміл були протестовані у Франції, Голландії та Польщі, а також Всеукраїнською гільдією ветеринарів і отримали понад 90% схвальних відгуків, що є справжнім визнанням якості продукту. Завдяки впровадженню в 2007 році на виробництві стандарту ISO 22000, Оптиміл успішно експортується в 16 країн світу.